турботою про дітей районна влада подарувала дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування продуктові пакети. Там найнеобхідніше для приготування святкового столу на Великодні свята. Пані Леся з Раківчика має 3 рідних доньок, але вже 3 роки виховує ще й племінника, сина рідної сестри. Від допомоги не відмовляється. Життя нині нелегке. Лишила його у притулку, то я забирала його до себе, від маленького був. 2 рочки йому було, він вже 5 років у мене. Він мені каже, мамо, він не помне, що, ну лишила, не потрібен був. Він мені все допомагає, слухняний дуже такий. Ви говорите про нього, ви посміхаєтесь, ви його любите? Ну, ще більше як своїх. Так його не можна навіть якийсь милий не крикнути на нього, не може. Таких людей, як пані Леся, запрошують традиційно напередодні Великих свят до Коломийської райдержадміністрації. Тим, хто опікується сиротами чи позбавленими батьківського піклування, тим, хто віддає своє тепло та любов цим діткам, тут допомагають завжди. Напередодні Великодня вручили великі пакети з найнеобхіднішими продуктами до святкового столу. Хочу вам побажати, в першу чергу, міцного здоров'я, мирного неба над головою, успіхів ваших дітей підопічних, щоб вони вас радували, щоб вам все вдавалося, щоб всі проблеми, які є на вашому життєвому шляху, були таким короткочасним явищем, яке вирішується. В це свято треба пам'ятати про всіх тих, хто потребує нашої допомоги. Я хочу вам подякувати за те, що ви дбаєте про дітей, перш за все батькам, дітям за те, що вони, я думаю, слухняні є, мусять бути. А це буде ваша надійна опора у майбутньому. Хочу побажати, щоб у нас в Україні був мир, злагода і спокій. Я не знаю, чесно кажучи, чи можемо ми вирішити всі проблемні питання, які, на жаль, в житті є. Але те, що ми будемо могти разом з Марією Дмитрівною, з її колективом, ми будемо старатися вам допомогти. Я думаю, що воно пройде при гарній погоді, ви будете гарно одіти, весело. Весна, знаєте, вселяє якісь надії. Я просто вас закликаю, десь не розсипаємося, не втрачаємо надію, десь будьмо впевнені, все в нас буде добре. Цьогоріч дітей прийшло не надто багато, але це тому, що створюються об'єднані територіальні громади. І вже там, на місцях, допомагають нужденним сім'ям. До слова, торік Коломийська районна влада придбала 4 помешкання для дітей-сиріт, які не мали рідних чи близьких.